Вітаю вас, Ольга Яківна. На сесії було прийнято рішення про виділення з міського бюджету додаткових коштів на підтримку громадян, мешканців Кривого Рогу у зв'язку з підвищенням тарифів на комунальні послуги. Про яку саме суму йдеться та скільки сімей вже наразі на сьогоднішній час отримали цю допомогу? Так, на сесії міської ради додатково було виділено 10 мільйонів гривень на продовження виплати матеріальної допомоги. Депутати підтримали ініційовану міським головою соціальну програму щодо підтримки мешканців міста у зв'язку з підвищенням тарифів на комунальні послуги. Міський голова дотримується своїх зобов'язань і виплата цієї допомоги продовжується. Сперше на надання цієї допомоги було виділено 50 мільйонів гривень, потім ще 30 мільйонів гривень і сесії міської ради 31 березня виділили ще 10 мільйонів гривень на продовження цієї виплати. Отже, на сьогоднішній день профінансовано 80 мільйонів гривень, 160 тисяч мешканців міста вже отримали цю допомогу. А які саме категорії громадян можуть отримати таку допомогу та яким чином? В ході реалізації цієї програми було збільшено, розширено категорію осіб, які мають право на отримання цієї допомоги. Взагалі на отримання цієї допомоги мають право 25 категорій осіб. Це непрацюючі пенсіонери, це ветерани війни, учасники антитерористичної операції, учасники бойових дій, ветерани військової служби, ветерани органів внутрішніх справ, служби цивільного захисту, реабілітовані, діти війни. Це малозабезпечені сім'ї, одинокі мами, одинокі батьки, усиновлювачі, опікуни, багатодітні також сім'ї, також прийомні сім'ї і будинки сімейного типу. Нова категорія, достатньо нова категорія – це безробітних, які перебувають на обліку в центрі зайнятості понад рік, усиновлювачі і мами, які отримують по догляду за дитиною допомогу у розмірі 130 гривень. Для того, щоб отримати допомогу, виплата допомоги, я ще раз звертаю увагу, продовжується, вона не закінчувалась і не закінчується. Для отримання цієї допомоги можна надати пакет документів, до якого входить заява, копія паспорта, перша сторінка і там, де місце реєстрації, копія ідентифікаційного номера, а також довідка, яка підтверджує відповідний статус особи. Заяви приймаються, як і раніше, в територіальних центрах за місцем мешкання і в управліннях праці соціального захисту населення, виконкомів районних у місті рад. Також наше управління веде прийом документів і приймає заяви на отримання цієї допомоги. Сьогодні в управлінні понад 170 тисяч пакетів документів, які опрацьовані і опрацьовуються. Отже, звертаюся до всіх мешканців міста і наголошую, що виплати цієї допомоги не закінчуються і продовжуються, і буде продовжено. Тобто всі, хто мають на сьогодні право на отримання цієї допомоги, її отримають. Як відомо, на нинішній сесії також було прийнято рішення про виділення додаткових коштів на підтримку воїнів АТО та їх сімей. На що саме будуть спрямовані ці кошти? Так, рішенням сесії було додатково виділено 5 мільйонів 930 тисяч гривень. Це, перш за все, виплата 5 мільйонів гривень буде спрямована на матеріальну допомогу учасникам антитерористичної операції на лікування. На сьогоднішній день вже використані кошти 5 мільйонів, які були передбачені в програмі, в комплексній програмі соціального захисту учасників антитерористичної операції та членів їх сімей, і додатково виділено ще 5 мільйонів гривень. Також виділені кошти на будівництво пам'ятника загиблим учасникам антитерористичної операції. Взагалі комплексна програма передбачає низку заходів соціального спрямування. Ця програма є однією із складових програми соціального захисту окремих категорій мешканців міста. І вона передбачає соціальний захист цієї категорії мешканців міста, тобто учасників антитерористичної операції, членів їх сімей. Перш за все, це, як я вже казала, допомога на лікування. Новий вид допомоги, який в цьому році, це допомога демобілізованим
воїнам, які демобілізувались у розмірі 1330 гривень. Це допомога, пільга із міського бюджету учасникам антитерористичної операції, які ще не отримали статус учасника бойових дій. Міський бюджет відшкодовує 50% витрат. Це пільги, які надаються додатково до встановлених чинним законодавством пільг сім'ям загиблих на оплату житлово-комунальних послуг, тобто додатково 50%, а також оздоровлення дітей, безкоштовне харчування дітей в школах, тобто низка заходів, які передбачає ця програма. Хочу ще зазначити, що в минулому році на цю програму було спрямовано 17 мільйонів гривень, в цьому році на сьогоднішній день виділено 22,5 мільйона гривень на реалізацію даної програми. В минулому році за рахунок коштів державного бюджету 22 сім'ї загиблих воїнів в ході антитерористичної операції були забезпечені житлом. Тобто 100% в минулому році всі, хто перебували на обліку сім'ї загиблих та інваліди першої і другої групи, були 100% забезпечені житлом. Дякую вам за розмову.